Ми звикли називати ролами усе, що складається з рису, риби та особливої заправки сушидзе. Насправді ж вони усі різні. Кожен з них має свій рецепт, спосіб приготування та інгредієнти. З вами я, Нейсі Бей, і сьогодні я розкажу та покажу, як готувати роли. Найпопулярніший вид суші – це, звісно, макі. Але скрізь, крім Японії, це страва більш відома як роли. І це не дивно. Макі прозвали ролами за їх спосіб приготування. Їх готують як рулет. На лист норі викладають рис та начинку і загортають. Потім ці довгі маки розрізають на декілька шматочків і подають до столу. Перейменували маки на роли винахідливі американці ще у 70-х роках минулого століття, коли у Штатах був справжній суші-бум. Така назва утворилась від англійського слова «рол», що означає «крутити». Маки теж бувають різними. Японська класика – це хосомаки, для приготування яких використовують лише один вид риби чи овочів. Наприклад, рол з лососем та огірком. А ось у футомаки вже складніший рецепт. Такими ролами можна й пообідати. Тут, окрім незмінного рису та норі, ще й ситна начинка – риба, морепродукти, гриби, сир чи мікс овочів. А ось урамакі варті окремої розповіді. Це вже не зовсім японська страва. Такий вид ролів придумали їх фанати – американці. Урамакі – це рол на виворіт. Він кардинально відрізняється від своїх братів макі за виглядом. Однак інгредієнти лишаються незмінними. Такі рулети скорочують листям всередину. Таким чином норі стає начинкою, а верхнім шаром – рис. Готувати роли у такий спосіб придумали у Сполучених Штатах через те, що не всім американцям був до вподоби специфічний смак та запах водоростей. Тому винахідливий сушист вивернув рол на виворіт. Так і з'явилися урамакі – японські роли по-американськи. Досить слухати, час дивитися. Я покажу вам, як робити урамакі. Ходімо! Сьогодні приготуємо два роли. Це у нас буде Філадельфія рол, це де буде ходити лосось, сир Філадельфія, авокадо, рис. І буде канадський рол, це буде ходити лосось, сир Філадельфія, угор і авокадо. Чистимо авокадо. Подача вже залежить від ідеї шеф-кухаря. Ну, оформимо філадельфію, покладемо сухий лід і буде у нас якби такий шоу-ефект. Доливаємо сюди кипятку. Я скуштувала не японський рол, але американський. Можу сказати, було дуже смачно. Цікаво, чи придумав хтось український рол? Такий собі рис з салом. Здається, мені спала на думку геніальна ідея. Можливо, з таким рецептом я попаду в кулінарну історію. А з вами була я, Нейсі Бей. Частіше експериментуйте на своїй кухні. І тоді ми прийдемо з майстер-класом саме до вас. Па-па!